Южноукраїнську відбувся перший фестиваль козацької слави. Під час святкових заходів містянам нагадали, чим особлива Буська земля та чому треба боротись за її історичні місця. На концертному майданчику збираються перші глядачі – українські пісні, народні танці та демонстрації екстремальних козацьких вмінь. Козаки попереджають, на цих землях можуть і загартувати, і згуртувати. Кожен козак України має розуміти, що на Покрову він має бути тут безпосередньо, в цих урочищах, в яких раніше була найбільший адміністративний центр Бузько-Гардовської Поланки. Слідкує за бузькими подіями і американський фотограф-журналіст Марк Айзек. Працює в Україні він за програмою міжнародного обміну і збирає матеріали для кількох проєктів. Цікавиться й подіями сучасної історії Бузького Гарду, тож на концерті він не випадково. Як тільки ми приїхали в Миколаїв, ми почали збирати різні історії, які важні і зв'язані з водою для жителів Миколаївського регіону. І нам сказали, що є така історія, зв'язана з цю ситуацію, ми вирішили її більше дослідити і приїхати. Матеріал, який Марк Айзек збиратиме протягом 9 місяців, стане частиною документального фільму. Його зможуть побачити як українці, так і жителі інших континентів. Проте спостерігання за творчістю на сцені – не єдина мета заходу. Організатори сподіваються, такий фестиваль спроможний не лише зберегти українські козацькі традиції. Розвиток нашої культури, розвиток от таких от фестивалю такого, він приведе до того, що на це місце звернуть увагу чиновники не тільки України, а звернуть увагу і природоохоронці, і люди, які опікуються вивченням історії. Історія боротьби за Бузький Гард триває не одне десятиліття. Екосистема каньйону і нечисельні історичні розвідки розмежували громадою місцевих енергетиків. Проте активісти продовжують боротись за національний парк. Ми їздили на острів Клепаний, встановили там пам'ятну табличку на захист Бузького Гарду. Це ви повинні розуміти, що для справжнього козака це така сакральна дія, тому що тут багато десятків, навіть сотень поколінь наших прадідів захищали цю землю. Ми боремося за врятування річки Південний Буг. І то захід, який сьогодні відбувся, в тому числі і встановлення такої символічної таблички, це таке започаткування ідеї, що там, на тому місці, буде відновлена церква, яка була за часів козаків. Організатори фестивалю наголошують – збережемо козацьку славу, збережемо і Бузький Гард. Ганна Бадіна, Євгенія Голубова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.